В Києві більше немає московського мосту. Київрада перейменувала його. Тепер його офіційна назва – Північний. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні депутати КМДА. Таким чином мосту повернули його проєктну назву. Споруду хотіли перейменувати ще 2015 року. Планували назвати ім'ям Георгія Фукса, головного інженера проєкту. Серед варіантів також були Троєщинський або міст імені Степана Бандери. Нагадаю, міст відкрили 1976 року. Він з'єднав правобережні райони Києва з масивами Райдужним, Воскресенкою та Троєщиною.